Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І до головних подій на цю годину. На сході України бойовики дещо зменшили кількість обстрілів. Проте тривало це недовго. За минулу добу російсько-окупаційні війська понад 70 разів накрили українські позиції вогнем переважно з великокаліберної зброї. Поранено 2 наших військових. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На початку минулої доби спостерігалось загальне зниження напруженості по всій лінії розмежування. Противник дещо зменшив кількість обстрілів з важкого озброєння, але пізніше знову розпочав використовувати 120-мм міномети. Так, на Маріупольському напрямку з мінометів калібру 120 мм обстріляно Новотроїцьке. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Чермалик, Талаківку, Гнутове, Старогнатівку, Водяне, Широкине. По Водяному, Павлополі, Широкиному, Новотроїцькому та Гнутовому вогонь вели снайпери. На Донецькому напрямку з мінометів калібру 120 та 82 мм окупанти обстріляли Новолуганське, Авдіївку, Луганське, Зайцеве та Троїцьке. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Авдіївку, Піски, Новоселівку, Верхньоторецьке, Кам'янку, Луганське, Зайцеве. По Опитному та Луганському неодноразово вели вогонь БМП противника, а по Авдіївці – снайпери. На Луганському напрямку з протитанкових ракетних комплексів російсько-окупаційні війська обстріляли Новоолександрівку, а з мінометів, гранатометів, стрілецької зброї, також протитанкових ракетних комплексів – Новозванівку, снайпери – Станицю Луганську та Жовте. Загалом зафіксовано 74 обстріли, 2 наших військових поранено, 7 травмовано. Щодня в зоні проведення АТО на передовій працюють групи військових саперів, які розміновують поля, знешкоджують боєприпаси, що не вибухнули під час обстрілу, забезпечують безпеку українських військових та мирних жителів. Сапери проводять виявлення вибухонебезпечних предметів, встановлення та маркування минного поля, аби забезпечити безпеку місцевих жителів. Ми проведемо зараз фіксацію мінного поля, так званої, ну, обозначимо кіперною лінтою. В подальшому, коли буде встановлене повністю повне мінне поле, ми, думаю, будемо знешкоджувати і знімати це мінне поле. Окрім роботи на замінованих полях, інженерно-саперне відділення допомагає електрикам виявити пошкоджені лінії електропередач. Проїжджаємо з електриками, перевіряємо територію на вибухонебезпечні предмети. Електрики після цього працюють і встановлюють, відновлюють електропостачання в місто Авдіївку. От вона знаходиться вже в бойовому положенні. Все, переведений в бойове положення, нажатий на механізм, і вона вже зведена, готова до дії. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні від самого ранку половина перевізників Миколаєва долучилася до акції «Перевозимо учасників АТО з повагою і безкоштовно». Наліпки з цим написом поширюватимуться серед водіїв маршрутних таксі протягом тижня. Багатьом городянам знайома ситуація, коли водії не погоджуються брати до салону більше одного пенсіонера чи інваліда. Ситуація з військовими ще критичніша. Аби змінити ставлення на краще, активісти кількох громадських організацій вирішили публічно нагадати водіям правила перевезень. Водителі маршрутів, на яких будуть такі наклейки, з уваженням перевозять льготників не сквозь зуби категории атошников, участников боевых действий, с открытым сердцем. Адже за безкоштовним проїздом ця категорія пільговиків відчуває перш за все повагу та подяку, а не економію 4 гривні. Очень конфликтная ситуация возникает, тем более учитывая то, что практически каждый участник АТО пережил посттравматический синдром, и реакция зачастую, естественно, бывает достаточно такая эмоциональная. Ініціатори акції розуміють, що кількість військових та ненапрацьована система компенсації лише збільшує тиск на перевізника. Проте правила залишаються правилами. Якщо ви хоч десь в глибині душі розумієте, що хлопці для вас зробили, то ви підтримуєте акцію. Якщо ні, ну, то все на вашій совісті, Бог всіх розсудить. Водії кількох міських автобусів різних маршрутів із самого ранку вже отримали красномовну наліпку. Действительно, было бы хорошо, чтобы действительно все маршрутки, маршрутные такси города Николаева и всех городов ездили вот с такими наклеечками и относились с уважением и пониманием. Можливо, побачивши ці наліпки на транспорті, настрій від похмурого дня зміниться на більш сонячний не тільки у пасажирів пільгової категорії. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Скандального голову Новоодеської райдержадміністрації Євгенія Вербіна нарешті звільнено. Крапку у цій справі поставив президент України, підписавши відповідне розпорядження. Документ датовано 20 лютого. Причина звільнення – за власним бажанням, хоча спроби звільнити очільника Новоодещини були неодноразово. Активісти звинувачували його у зловживаннях службовим становищем, звертались неодноразово до правоохоронних органів. Резонансним став випадок з прихованням минулого року спалаху у районі африканської чуми свиней. Звільнення Вербіна прокоментував на своїй сторінці у Фейсбуку і голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. Причому доволі жорстко висловився щодо фактів хабарництва і зауважив, що на гарячу лінію надійшло достатньо звернень жителів Новоодеського району, аби Євгенієм Вербіним зацікавилась прокуратура. Олена Міщенка, телевізійні новини Миколаївщини. Оголошено повторний конкурс на посаду директора обласного палацу культури. Відповідне рішення підписав голова Миколаївської облдержадміністрації. Нагадаємо, що результати першого конкурсу, де переміг діючий директор дитячого містечка Казка Юрій Любаров, рішенням Центрального районного суду були визнані недійсними. Учасниця конкурсу Марія Добкіна оскаржила результати, заявивши, що один бюлетень є недійсним. А також на членів комісії здійснювався тиск. Суд, взявши до уваги свідчення членів комісії, ухвалив рішення провести повторний конкурс. Молодь Миколаєва продовжує свою активну роботу. Як підтягти свій рівень до європейського? Саме це розглядали на засіданні Ради з питань молодіжної політики. Це було незаплановане засідання Ради, адже вперше до Миколаєва завітав начальник управління з питань молодіжної політики міста Вільнюс. Гість мав на меті познайомитись з молоддю нашого міста та поділитися досвідом. В нашем городе у нас работают молодежные центры, которые работают напрямую с молодыми людьми. Мы поддерживаем проектную деятельность, то есть проектную деятельность молодежных организаций. Кроме того, мы работаем с молодежью на улице, с людьми, которые проводят большую часть времени на улице. Немножечко расскажем о наших наработках, о тех планах, которые мы хотим реализовать в нашем городе. И, конечно же, нам очень важно услышать ее, как у них проходит вопрос, связанный с молодежью, как они работают, что в их понимании это молодежная политика и как она у них работает. За чисельністю населення Миколаїв та Вільнюс майже не відрізняються. Проте у Вільнюсі діє 7 молодіжних центрів. У той час в нашому місті поки що немає жодного. І це не єдине, чим різняться наші міста. Ми, коли розглядали ту что есть у них сейчас, мы понимали, что много из этого мы бы хотели видеть у нас. Но к этому тоже нужно прийти, оно сразу так не будет. Нужно потрудиться, поработать, и поработать в том числе не только нам, как управленцам, да, но и поработать с привлечением молодых активистов. Хоча зустріч була здебільшого ознайомча, всі учасники сподіваються на майбутню плідну співпрацю. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 4 золота у скарбниці збірної України. Миколаївський лижник Максим Яровий повернувся додому з чемпіонату світу з лижних перегонів та біатлону серед інваспортсменів. Наскільки сильними були суперники та чи складною була траса у Німеччині цього року, переможець розповів нашій знімальній групі. Ранок. На пероні зібрались рідні, друзі, тренери. Чекають на головного героя. Максим трохи втомлений. Не спав кілька ночей через поїздку додому. Змінював літак на потяг. Суперники були сильними, але Максим, який має досвід виступу на Паралімпіаді, в своїй перемозі не сумнівався. Хоча й для нього 4 золота були несподіванкою. Надіявся більше. Це мій найкращий результат за всю кар'єру. 4 золота. Я ніколи не це. Прошлий чемпіонат світу було всього лише 2 золота. В этом году я, конечно, ну, очень старался. Темп спортсмен набрав одразу. Первая, как всегда, она как бы раскочегарится, можно сказать. Надо вработаться в гонки, а потом уже пошло как по маслу варится. Перемога дійсно далась важко. Одного зі своїх суперників, корейця Сін Юхюна, Максим Яровий випередив лише на 24 секунди. Впевненим у перемозі був і тренер чемпіона. Я очень рад, доволен выступлением своего воспитанника. Вот, надеюсь, что он меня не подведет и всех нас, вот, те, которые вложили в него в труд. И желаю ему сейчас отдохнуть, потому что еще впереди 2 ответственных этапа. Попереду у Максима Ярового нові змагання. Дома відпочине менше тижня. Його мати вже змирилась з постійною відсутністю сина, але підтримує його у спортивній кар'єрі.
Ми дуже рідко зараз з ним бачимося, особливо це зараз перед Олімпійський рік, знову його буде, ну там, правда, місяць буде в нього відпустка і знову його не буде. Я пам'ятаю, перед Сочі теж, весь рік, він всього за рік був десь 56 днів вдома. А то все не були в них збори, тренування, етапи Кубку світу і в цьому році так теж саме, мабуть, буде. До речі, прапор України в німецькому Фінстерау піднімався 47 разів, з них 19 на честь чемпіонів. У командному заліку збірна нашої держави посіла перше місце. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це були всі новини. Я з вами прощаюся. Дивіться нас о 19-й на телеканалі «Миколаїв».